цих 4 дні, це взагалі нонсенс. Це дуже часто буває замало для того, аби лабораторні дослідження провести вчасно. І там теж є на лабораторні дослідження скорочений термін до 3 днів. Тобто це все знову призведе до великої кількості судів, тому що воно буде необ'єктивно. І стосовно мене дуже дивує, коли хочуть переглядати частково знятих з обліку або частково придатних, це особливо, коли стосується, наприклад, зняті з обліку з другої групи інвалідності, такі є. Ну, невже законодавець думає, що та сама, наприклад, відсутня кінцівка, вона знову відросте чи як за цей період? Тобто для чого ці категорії повинні бути чітко врегульовані, кого переглядають, у кого ні, які хвороби? Тому що цей перелік хвороб, з якими придатні, щоразу розширюється, але стан то осіб не покращився за цей період. Ми розуміємо, що йде війна і треба ресурс воювати, але питання в тому, що якщо така особа має дійсно вади здоров'я, і як вона тоді зможе виконувати бойові завдання?